Морозюк Владислав, 31-й Нельсон Получ. Зараз удар! Голкіпер Фенікса на місці. Бача, дуже небезпечно зараз. Блокує цей. Завтра куртку брати. Нельсон, небезпечно, і рахунок стає 1-0. 12-й номер у нас. Лисанко Олег відкриває рахунок зустрічі на 14-й хвилині. Нельсона. Нельсон зараз перший. Він уходить від другого номера. Це штрафний. Жовта карточка другому номеру. Карний майданчик Фенікса. Навіть пробиває. Йолкіпер на місці. Ларкін навішує. Вечний момент, зараз Журавель тікає, тримався на ногах, кати зараз Нельсону, просто дуже чудово. Фенікса, арбітер дав дограти епізод. Подача хто? Ларкін, кладе руки на спину, входить до м'яча. Подача. Небезпечно. І м'яч. Лисанко Олег. Закидання. Йолкіпер Фенікса ледь не помилився. Передача на Нельсона. Нельсона Писанко. Писанко пробиває. Удар. І голкіпер Фенікса відбиває, але Нельсон перший на добитті. Так, є, да? Зараз комбінація праворуч у виконанні Арсенальної. Навіс і Нельсон там один, міг забивати. Хоплення за Арсенальною. Журавель віддає на Фабріса. Фабріс в один дотик. І голкіпер його пробиває. І рахунок стає 2-1. Четвертий номер. Відігрує один м'яч. 2-1. Результат першого тайму на користь Арсенальної. Хмельницький прокидає, йде сам, тікає зараз Дмитро, прострілює на Нельсона. Нельсон розвертається, рахунок стає 3-1. Нельсон з дотику розвертає і просто пробиває в дані. Розіграли на Вакуліча. Вакуліч зараз буде навішувати. Шикарний майданчик Фенікса. Подача. Полечук. Поперечка. Ларкін. І рахунок стає 4-1. Немає положення по загру. Стій лайк.
Передача на журавля Артема. Артем втікає. І що там у нас? 5-1 стає рахунок. Удача, можна забивати, що і робить у нас Алі. 5-2 стає рахунок. Ельсан, подача на Фабріса. Дуже небезпечно була ця нагода. Борисюк. А Діару, Діара прокидає. Розвертається, пробиває. І що у нас? Рахунок стає 5-3. Мамо Діара відігрує один м'яч. Кидає, пробиває, і що там, ледь не влучає 11 номер. Зараз фол на Нельсоні. Це жовта карточка. Оточенко навішує. Збігання Оточенко, немає положення поза грою. Простріл Гриненко. Що там, можна забивати? Хмельницький. На Фабріса, переведення на Нельсона. І Нельсон один виходить на ворота. Обігрує і голкіпер рятує свою команду. Подача, чудова подача, Борисюк не влучає.